Шановні вболівальники, зараз на нашому стадіоні відбувається матч першої ліги п'ятої групи чемпіонату України з футболу дитячо-юнацької футбольної ліги Ю-15. Зустрічаються команди ТО ДЮ США Копейчинці Тернопільська область та ДЮ США 1 місто Хмельницький. Прослухайте, будь ласка, склади команд. ДЮ США 1 місто Хмельницький. Номер 1 Варетко Максим. Номер 21 Трухін Володимир. Номер 4 Лисий Павло. Номер 7 Білий Ілля. Номер 45 руки на спині, блядь. Роздерецький Максим. Номер 77 Савчук Павло. Номер 8 Альохін Андрій. Номер 11 Сендель Нікіта. Номер 9 Токар Артем. Номер 17 Лужко Кирил. Номер 18 Дрезнер Кирил.
Тому даю США Копичинці. Номер перший – Кінзер Олег. Номер 18-й – Бурлик Максим. Номер 4-й – Геморівський Павло. Номер 14-й – Курильник Максим. Номер 12-й – Муцю Олег. Номер 11-й – Ковальчук Віктор. Номер 7-й – Мостовий Ярослав. Номер 27-й – Костишин Назар. Номер 9-й – Мойсак Василь. Номер 10-й – Ціх Іван. Номер 8-й – Андрусишин Андрій. Матч проводить бригада арбітрів у складі. Арбітр в Тулі – Ірина Чайка, Львівська область. Асистенти арбітра – Арсен Кордівський, Тернопільська область. Олександр Колбасовський, Тернопільська область. Спостерігач Асоціації футболу України Андрій Ющишин, місто Тернопіль. Андрій, нещі, сядь!
Будуть у старті стоїть! Чиняш уважно. Вова, дивись справа. Вова. Максим, Максим, зараз до тебе десь прийде. Уважно. Thank you.
вийшов 9 кіл. Що ти вийшов? Що назад відходив? Що ти вийшов? Що ти там терендиш? Хтось звонив?
ти що, блядь? Гол у ворота команди Копичинці забив Кирил Дрезналь, номер 18. Через пасту розіграємо.
Ваня! Вань! Да играйте тут! Что ты робишь там напротив?
дискваліфікацію, ну, може, що, чому багато точно зайняти. Це ще хтось є? Там пацани ніби тільки Thank you.
блядь, це бас. Та як наших дюк, то і та рог закрили. Витя,
це взагалі, блядь? А що за що було? Я волинь там не знаю. А він взагалі? Чирав, що ще не вийшов. Ну як попав в те? Ну в чому тут ти мав чесно? Вася, чуть нижче, Вася. Ні, так просто.
Він не з Хоросткого, він з Козови. Ну то кричить Козова, то він може собі від це. Ah!
Чуть розпогоджується, знаєш? Вітя, Вітя! Вітя, Вітя! То не час робити темно! Окерне місце! Довго, Оле! Григорій!
Що? Yeah.
зайнято. Яка воловець? Оксана. Швидше, Олег! Хто то, Андрій? Андрій, посися швидше! Наші! Андрійка, просися! Вона собі прибирала, Петро. Ходи! А ви ходили! Так обыгрывает. Не кидайся, Иван! Подай!
Лишан, Лишан до м'яча! Добре, опять!
Саша, Саша, стоп! Стоп, куда йдеш? Назад! Чого? Та не супроводжу на ногу йди! Саша, стань, Саша, стань, дітя! Отак! Час вийшов! Час вийшов! Вовче всередині уважно! За м'яч боремося лицем! Олько, на 16 туди! За 37 зіграли. Тихо, тихо, тихо.